Команда футболістів – це теска стадіону. Вони теж називають себе «Спартак», а 4 квітня взяли участь у старті урочистого переродження спортивної арени. Хочеться привітати і його теску, дитячу футбольну команду «Спартак», за спортивні досягнення, за підтримку здорового способу життя та любов до Кривого Рогу. Подяка вручається Єгорові Кузьменко. Ваші оплески! Семену Попелу! Оплески нашим юним спортсменам, вони заслужили ці нагороди. Тут з'явиться майданчик для занять кросфітом, місця для стрибків у довжину, майданчики для занять воркаутом, волейболом та хокеєм на траві. Трибуни на 4000 місць відбудують та накриють навісом. Стадіон обіцяють зробити по-справжньому європейським та доступним для всіх. Для людей з інвалідністю поставлять спеціальні підйомники на трибуни. Хотілося б сказати огромне спасибо Константину Усову за те, що він дає можливість таким людям, як я, свободно передвігатися, посещати різні концерти і чувствовать себя полноценными членами этого общества. Автор та ініціатор реконструкції – народний депутат з Кривого Рогу Костянтин Усов. Усі роботи він проводить спільно з губернатором Дніпропетровської області Валентином Резніченко. Жодна копійка з Криворізького міського бюджету на цю реконструкцію не витратиться. Великих інвесторів в наш новий «Спартак» два – це народний депутат України, ваш покірний слуга, який половину суми дістає з державного бюджету в переговорах з Кабінетом міністрів. Друга половина суми надається з обласного бюджету за прямою ініціативою губернатора Дніпропетровської області Валентина Резниченка. На стадіоні збираються зробити нове освітлення, постелити газон, встановити лавочки та урни. Бігові доріжки з покриттям олімпійського рівня дозволять приймати у Кривому Розі змагання міжнародного класу. «Спартак» – найбільш відкритий, найвідвідуваніший та найдоступніший стадіон Кривого Рогу. Тепер у нього є шанс стати найкращим. Олег Єрмолінський, Микола Нечепуренко, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко. Перший міський.